А на Одещині господарі розв'язали справжню криваву війну між собою через собаку. Пес породи хаскі на прізвисько Марс утік з двору і потрапив до рук сусіда, після чого опинився в реанімації з проламаним черепом і в стані штучної коми. Обурена власниця каже, бачила, як чоловік бив її пса граблями і душив удавкою. От тільки сам сусід виправдовується, мовляв, зловив собаку у власному сараї, де той задавив зо два десятка свійських птахів. У результаті поліція розслідує одразу два кримінальні провадження. Одне – за жорстоке поводження з твариною, а ось друге – за напад на чоловіка, бо його після інциденту начебто покарали народні месники. Ти руки ріжеш. Ой, у нас солодочка. Все хорошо. Так. Ужас. Ледь дихає і невідомо, чи виживе. Цьому хаскі 2 роки, прізвисько Марс. Напередодні в селі Холодній Балці собаці проламали череп. Довелося його оперувати у ветеринарній клініці в Одесі. Животному були нанесені травми в області голови. После того, как животное осмотрели, выявили переломы костей черепа, выявили признаки черепно-мозговой травмы, отмечен гемофтальм обеих глаз. Были удары серьезные, какой-то железной трубой, потому что так поломать собаке череп невозможно просто рукой или там ногой. У собаки даже вышли глаза на... Олені першій зателефонувала власниця бідолашного пса. Жінка благала врятувати собаку. Його жорстоко побив 67-річний сусід власниці. Дайте, кажеться, віклам. Я все зроблю, дідженя, все зроблю. Я все напишу, не переживайте. Так ніхто не робить, це не в перший раз, ви собаку вбиваєте. У дітей на глазах. Волонтери допомогли власниці відвести собаку в клініку і оформили звернення в поліцію, аби там відкрили провадження за жорстоке поводження з тваринами. Періодично це бувало, тема. Просто я так узнавав, люди говорили, що він любитель був собак поганяти. А от сусіди в один голос говорять, мовляв, то в дядька Жені стався раптовий нервовий зрив. Щоб вижити зі своєю мізерною пенсією, чоловік вирощував курей. Аж тут вранці натрапив на 20 розчавлених тушок. А начебто неподалік побачив сусідського Марса, тож зі злості накинувся на собаку. Силу, вочевидь, не розрахував. Дві тижні назад тільки були задавлені кури, він опять її випустив. Всі претензії виновник цієї жорстокості – хазяїн собаки. Я за дядь Женю. Я в защиту його. Крім того, захисників пенсіонера надзвичайно обурив акт народної помсти. Невідомі вирішили самостійно покарати чоловіка за жорстокість до тварин і побили його самого. Дружище, скажи, пожалуйста, еще животных будешь обижать? Будешь еще животных обижать? Не буду. Марія після такого боїться показувати своє обличчя, щоб і їй не перепало, бо захищає пенсіонера. Какое они имели право на этого? Он маленький такой несчастный человек. Зачем его били? Я не понимаю. Они имели право его бить? Кур, значит, можно собаке было давить? Я против жестокости. Щоправда, власниця покаліченого пса розповіла телефоном надзвичайним новинам, що її Марс ніколи домашніх курей не вбивав. Ніколи. От скільки він вибігав, він ніколи ні в кого не давив. Другий собака рижий давив. Мені от уже люди другі говорять, що не один раз бачили там другий рижий собака. Поліцейські відкрили одразу 2 кримінальні провадження. І якщо за жорстоке поводження з тваринами відповідатиме 67-річний сусід Євген, то інша стаття – завдання легких тілесних ушкоджень. Але там ще доведеться пошукати винуватців. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті ICTV. Будьте у курсі найрезонансніших подій, а ми зробимо все, аби ви вбереглися.